Доброго вечора, українець. Сьогодні у нас пойде розмова про самий найкращий банк в Україні – Монобанк. Чому він найкращий, які у нього переваги між конкурентами, як А-банк, Приватбанк, Ощадбанк тощо. Поїхали. Почати це відео мені хочеться зі знайомства. Ну, по-перше, у мене завжди був Приватбанк, і ніякі більші банки я не розглядав, тому що, ну, Приват він стабільніший, ну і при ньому просто зручніше. Але я передивився свою точку зору і вирішив обрати Монобанк. Я завантажив собі додаток на телефон, зареєструвався. Для мене це було не зовсім типово, тому що якщо ти хочеш оформити картку будь-якого банку, ти попросту йдеш до найближчого відділення свого банку, тобто у А-банка, у Ощадбанку, у Приватбанка є свої відділення, і там ти вже можеш забрати цю картку. Ну, особисто у Монобанка безліч партнерів, ну, особисто я пішов у найближчий центр Алло і там забрав свою картку Монобанку. Через додаток я її активував і почав користуватись. І по-перше, що я можу сказати, так то це, який у Монобанка класний додаток. Мені він одразу вже сподобався, він дуже легкий в освоєнні, він дуже простий і взагалі у ньому ти ніколи не заблудишся. Ну давайте конкретно перейдемо до додатку Монобанка і я вам все це розкажу. Ну давайте почнемо з самого кінця, а потім будемо двигатись по наростанню. Ну, по-перше, екран ще. Тут у нас є актуальні курси валют, долар і євро, точки поповнення, служба підтримки, котра тобі відповідає максимально швидко, поширені запитання, виписки та довідки, умови і тарифи. Тобто, якщо вам потрібно якусь виписку отримати через Монобанк, він вам просто відправляє на ваш адрес електронної пошти PDF-документ, і ви його завантажуєте, і якщо по бажанню ви можете його роздрукувати. Ну і умови і тарифи, вони у Монобанку часто змінюються, це для банків нормально, тому йдемо далі. Зробити кешбек, тобто якщо ви клієнт Монобанку і ви хочете заручити якогось собі друга або знайомого до Монобанку, то ви просто йому даєте посилання, він переходить по цьому посиланню, завантажує додаток і все. Він отримує на картку 50 гривень і ви отримуєте на картку 50 гривень. Всі довольні. Ну, далі акції. У Монобанка є свій власний додаток Mono Invest, де ви можете себе почути брокером. Ну, якщо вам інтересна ця тема, то прошу ознайомитись. Сканер QR-коду – це для оплати якихось послуг через QR-код. Можливо, комусь це пригодиться, але я цим ніколи в житті не користувався. І це, до речі, дуже добре, що цей QR-код винесений на вкладку «Ще», тому що в приваті він одразу ж по центру, і особисто для мене це незручно, тому що, ну, я ніколи в житті своєму не використовував QR-код. Та й думаю, що ви теж саме. Далі електронний поліс, його можна також отримувати, і налаштування eSIM. Монобанк співпрацьовує з LifeCell тісно, і якщо ваш телефон підтримує eSIM, це можна перевірити дуже просто, вбиваєте eSIM, які телефони підтримують, вам видає список і перевіряєте, чи підтримує ваш телефон eSIM, чи ні. Монобанк при реєстрації eSIM LifeCell дає вам 150 гривень кешбеку. Але важливо запам'ятати, що якщо ви отримаєте 150 гривень кешбеку, то відраховуйте з цього мінус 20%, тому що це налог і з загальної суми ви отримаєте там десь 125 гривень. Далі у нас баланс кешбеку, тобто до, якщо я не помиляюсь, листопада кешбек на основні категорії був значно вище, потім він понизився на 0,5%, і на початок війни він ще знизився на 0,5%. Ну, це не важливо, тому що у Монобанка завжди були дуже високі проценти на кешбек, значно вище, ніж у того ж А-банку або Альфа-банку. Далі, кешбек від банку. Ви можете обрати на місяць дві різні категорії. Я обрав медицина і продукти. Чому? Тому що після початку війни Монобанк залишив тільки авто та АЗС, медицина і продукти. До війни цього кешбеку на різні категорії було значно більше. Тобто це були ресторани, це були кінотеатри, це були подорожі, ну,
і так далі. Ну і кешбек від партнерів. Кешбек від партнерів, знову ж, до війни він був значно більше. Ну, зараз тільки таксі 838 і answer.ua. До війни там було щомісяця десь приблизно 15-20 партнерів. Ну, але з кожним разом їх буде становитись значно-значно більше. Далі у нас накопичення у гривнях. Відкрити депозит, купити облігації, відкрити банку, банки на благо і архів. Відкрити депозит і, знову ж, до початку війни, депозит на актуальну валюту, наприклад, у доларів сягав десь за 2,25%. Ну, зараз він став 0,1, ну, самі розумієте чому. Купити облігації Збройних сил України для того, щоб підтримати наших хлопців. І, до речі, ви отримаєте дуже великий прибуток десь через рік. Далі відкрити банку, тобто якщо ви хочете накопичити на якусь свою мету, то ви можете спокійно відкрити банку і дрібні гроші, коли ви здійснили покупку карткою Монобанка, вони будуть відраховуватися у цю банку. І, до речі, ви тут можете зіграти в одну гру. Ви натискаєте на банку, кілька раз тицяєте, і у вас відкривається гра «Змійка». Далі кредити. Можу розказати одну файну історію. Я користувався Монобанком десь приблизно 3 місяці, і через 3 місяці мені Монобанк підвищив кредитний ліміт на 8 тисяч. І, до речі, якщо у вас є кредитний ліміт, то ви просто тицькаєте сюди на копійки, і ви можете або підвищити ліміт на розстрочку, або підвищити ліміт на картку. Ну і якщо ви хочете більше ліміту на розстрочки або кредиту, то ви можете між цим балансувати. Це, знову ж таки, дуже зручно. Далі головна сторінка. У пошуку ви можете знайти абсолютно все, що вам заманеться. Ну, наприклад, я можу знайти всі операції з Apple, абсолютно всі, від початку користування цією карткою. Наприклад, ще можу знайти PayPal. І, наприклад, купував я давненько плагіни від Pixel Film Studios. І ось вони у мене тут є. І також у новому оновленні додатку Monobank з'явилися теги. Я для себе використання цього не знайшов, але, можливо, вам це буде зручно. Ну, наприклад, я вписую хештег плагіни, зберігаю його, і все, якщо я захочу знайти щось по тегам, то я просто пишу плагіни, мені Монобанк видає, і я знаходжу цей платеж. Це дуже зручно. Далі, якщо свайпнути зверху вниз, то у нас тут відкриваються всі ваші картки. І якщо ми заговорили про картки, то давайте я вам розкажу. У Монобанка присутня дитяча картка, у Монобанка червона звикла кредитна, ну, котрою користуються там 90% всіх користувачів Монобанку. Далі у них є Iron Black карта. Це карта, яка, ну, вона потрібна тільки тим людям, котрі часто подорожують і літають. Тобто нараховується значний кешбек, котрий потім можна використати на різні ваші потреби. Якщо для вас літак – це раз на рік, то оформлювати картку Iron Black – це невигідно. Та і у решті-решт там обслуговування, якщо я не помиляюсь, десь 500 гривень на місяць. Далі з налаштування картки. Якщо вам треба буде скопіювати ваш номер картки, вам не треба кожен раз вписувати. Там зверху додатку «Моя картка». Ви просто натискаєте і утримуєте по номеру картки, і ваш номер картки скопіюється у буфер обмену. Далі можна підвищити статус картки. Тут є імена картка, тут є платинова картка і Iron Black картка. Iron Black і платинова – це те ж саме, але на Iron Black більш вигідніші кешбеки. Ну і імена, якщо вам хочеться іменою, то завжди, будь ласка. Можете її заблокувати, і завжди ви її можете розблокувати. Тобто, якщо ви десь її втратили, то просто її блокуєте. Якщо ви її втратили назавжди, то просто йдете у підтримку Монобанку, і вам її заблокують назавжди і видалять з вашого облокового запису. Далі, налаштування пін-коду і, до речі, з приводу конфіденційності. У кожної банківської картки Visa, MasterCard є пін-код. Пін-код CVC.
Можна виставити свій власний CVC-пін-код на вашу картку Монобанка, або статичну, ну так, котра у вас написана завжди на обороті вашої картки, або зробити її динамічно. Тобто, якщо я не помиляюсь, вона змінюється кожні 60 секунд. Якщо я не помиляюсь. Ну і далі налаштування Apple Pay, налаштування кредитних лимітів, перевипустити картку, якщо потрібно, надіслати випустку за карткою на вашу електронну пошту, налаштувати подвійну конвертацію, це якщо ви будете робити купівлі на інтернет-крамницях за кордоном, ну тобто AliExpress, Xbox магазин для ігор, PlayStation Store, ну тощо, ви розумієте. І далі переказ на картку за межами додатку у рахунок кредитних коштів. Тобто, якщо ви будете робити якийсь переказ кредитних коштів, то Монобанк її заблокує, ну, для того, щоб ви не витрачили свої гроші просто так. Ну, або ви можете її увімкнути. Це залежить тільки від вашого бажання. Далі у Монобанку присутні дуже файні ачівки. Що таке ачівки? Ачівменти у Монобанку – це дуже файні такі картинки, котрі ти получаєш за виконання якихось дій. Ну, тобто, заплатити 5 раз у таксі або 5 раз у спортзалі, виграти гру. До речі, зараз вам покажу одну гру. Натискаємо на ракету. І у нас відкривається гра. І якщо ви джичак, то для вас це буде саме то. Ну, час вбити, це можна зробити. Далі, що тут є з цікавого, і для мене це такий дуже файний achievement. Це 5 до 1. Тобто, якщо ви хлопець, то цей achievement вам надається, коли ви поснідали або зробили якусь спільну оплату з 5 дівчинами. І працює це у зворотньому порядку, тобто якщо ви дівчина і за вас заплатили 5 хлопців. Ну, для мене більш реально, якщо 5 хлопців заплатив за одну дівчину, знає наші реалії. До речі, з приводу поділення грошей. Якщо ви здійснили якусь покупку там у ресторані, у кафе, у таксі, то ви можете розділити цю покупку з вашим спутником. Тобто, ну, раніше як ви робили? Припустимо, ви їдете на таксі, один платить там 200 гривень, і потім другий, ну, щоб було 50-50, він просто перекидає 100 гривень на карту іншого. Але це зробити у Монобанку значно легше. Ну і давайте покажу. Кафе та ресторани. Я заходжу сюди і у мене тут є спільна оплата. Я тицю на спільну оплату і у мене видає список моїх контактів, де я можу вибрати того контакту, з ким я хочу розділити свою спільну оплату. Це, знову ж таки, дуже-дуже зручно. Що з переказів на картку, перекази на картку інших банків? Я перевіряв на Приват, я перевіряв на А-банк, я перевіряв на Ощадбанк, на Альфа-банк. І всі вони перераховують гроші з картки Монобанку на інші банки абсолютно без комісії. Це, знову ж таки, дуже і дуже класно. Ну і в принципі, це все, що я мог доповісти з приводу Монобанку. Що я можу взагалі сказати? Дизайн додатка дуже класний. Він значно краще, ніж у Абанка, тому що у Абанка він, ну, такий ганебний. Ну, я просто не знаю, як, найміть ви нормального дизайнера і щось класне зробити. У Привати він добрий, але щось йому не вистачає. Що стосовно підтримки Монобанку, то мені завжди доповідали дуже швидко і всі мої проблеми вирішували. Ну, це не виключна особливість конкретно цього банку. У А-банка, у Приватбанка теж дуже гарна підтримка. Ну і взагалом, якщо ось так розглядати, ну, припустимо, ви людина, якої, ну, не потрібні відділення банків. Ну, наприклад, я ніколи до відділення банків не ходив. Я все здійснюю через, там, інтернет або через зайві додатки. І мені це просто не потрібно. І важливо ще розуміти, що те, що у Монобанка немає відділень, це економить гроші працівникам, і Монобанк тобі може представити значно більше, ну, значно кращі умови. І як я вже раніше говорив,
процент кешбека у Монобанку самый высокий. Нужно понять, какую ты лечишь боль, а мы лечим боль, что сегодняшние банки сложные. И когда мы сделали что-то очень простое, приятное во взаимодействии, обратная сторона, что начали брать наши карты, пользоваться нашими кредитами и, конечно, такой рост. То есть правильно определить, какую боль клиента мы лечим. Нашим клиентам нужно простое, удобное банковское приложение. А почему до этого не понимали другие банки? А дело в том, что простота – это самое сложное, что может быть в бизнесе. Потому что сложно – это сделать просто, а вот сделать просто – это очень сложно. Зафіксували. Ну і на цьому все. Це основне, що я хотів доповісти з приводу Монобанку. І під кінець мені би хотілося сказати одну сакраментальну фразу. Моно – гарний банк в Україні. Моно. Щасливо!